Привіт, мене звуть Артем, а це акустична гітара Alphabeto Sepele WS41ST. Цей інструмент має форму корпусу дредноут. Весь корпус гітари виготовлений із деревини Sepele. Матеріал грифа – червоне дерево. Накладка на гриф та бридж – синтетичне дерево. Колір цієї гітари – натуральний. Кілки літі – чорного кольору. Гриф оснащений анкерним стрижнем. Матеріал верхнього та нижнього поріжка – ABS-пластик. Ладів 20, мензура 650 мм. Присутні металеві гудзики для ременя. Дизайн цього інструменту розроблений в Італії, а зроблена гітара в Китаї. У комплекті поставляється гарний фірмовий чохол Alphabeto.